естетичніше та гігієнічніше. У Дрогобичі реалізували перший пілотний проект сміттєвого майданчика закритого типу. Він постав на вулиці Самбірській, 94. З ініціативою спорудити сучасний майданчик до влади міста звернулися активні мешканці цього мікрорайону. Люди стверджують, стомилися від сміття, яке розносив вітер із старих баків по усій вулиці. На додачу, у їхні контейнери часто побутові нечистоти та великогабаритне сміття скидували мешканці із навколишніх сіл. Ми, мешканці 94-го будинку, звернулися до наших депутатів з проханням навести порядок з нашим смітником, оскільки тут приїжджали з різних навкруглих окружних сіл, привозили всякі і шкури, і всякі відходи. Тут поруч у нас дитячі майданчики, пси тягали, у нас тут був страшний безлад. Поставити крапку у сміттєвому колапсі, який дошкуляв людям, вирішили закрити майданчиком нового типу. Уся територія майданчика тепер огороджена. Вхід до баків за допомогою електронних ключів, які виробили мешканцям багатоповерхівки. Фінансування проекту – левова частина міста та кошти ОСББ. Власне, я почув дзвінок від Тараса Ярославовича, приходь, в мене тут є кошти, які люди готові вам надати, для того, щоб ви спільно з людьми і при спільному фінансуванні побудували такий майданчик. Майданчик був побудований за короткий термін, введений в експлуатацію, людям ця ідея сподобалася, майданчик має освітлення, він повністю закритого типу, має електронно-кодовий замок і встановлено камерою відеоспостереження. Переваги нового майданчика мешканці ОСББ уже оцінили. Кажуть, біля їхньої багатоповерхівки стало чистіше, сміття не мокне в баках під дощем і не тече вулицею. А ще мають можливість контролювати, коли вивозять нечистоти із їхнього мікрорайону, та чи бува хтось не хоче підкинути своє сміття. Дуже добре, бо чужі не возять мусор. А то приїжджають з машинами, возять мусор та й все. У мене виведена на телефоні камера, що все видно, хто привозить, хто хоче поставити під смітник. Поки що приїхали, попробували і поїхали далі. Не було ще такого, щоб спіймали і оштрафували. Надіємося, що не буде таких нюансів. Ще одним плюсом пілотного майданчика голова ОСББ називає той факт, що люди вчитимуться сортувати сміття, а згодом продавати його. Величині кошти підуть на рахунки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це майданчик не просто сміттєвий, це майданчик сміттєсортувальний. Яка в ньому різниця між сміттєвим в тому, що там стоять баки, які розділені на різного роду сміття. Тобто петляшку, залізо, гір і скло. Вторинні відходи люди можуть здавати самі ж і отримувати за це якусь певну плату і користуватися тими грошима. Як запевняє керівник служби муніципального управління Володимир Суда, окрім пілотного проєкту із новим майданчиком, Дрогобич реалізовує іще одне нововведення. Сміттєві баки, які були встановлені за межами житлових кварталів та розташовані поблизу доріг, забирають. Оскільки саме у цих місцях найбільше накопичувалось великогабаритне та будівельне сміття, а також гілки від дерев. Три такі майданчики уже ліквідували – із вулиць Війтівська гора, Сахарова та Пилипа Орлика. Це робиться для того, щоб унеможливити, максимально унеможливити викиди не нашими людьми твердих побутових відходів. Це мається на увазі люди, які заїжджають до нас з інших навколишніх і сіл, і міст от Дрогобицької ТГ. Це Трускавці, Борислава, Вороблевич і так далі. Ліквідовані майданчики переноситимуть у житлові квартали. Також при співфінансуванні ОСББ комунальники готові реалізовувати у дворах багатоповерхівок проекти і встановлення майданчиків закритого типу. Володимир Суда зізнається, пропозиції від містян уже надходять. Зокрема, новими майданчиками зацікавилися мешканці вулиці Стрийської, 22 січня, Володимира Великого та інших. Позитиви нового майданчика закритого типу вже оцінив і мешканець сусіднього мікрорайону Олександр. Чоловік каже, мріє, щоб і в їхньому дворі постав такий. Мені здається, що такі майданчики варто робити. Я не з цього району, але неподалік моєї хати є також майданчик, який не закритий. То завжди там, або безпритульні собаки розтягують. Тобто вечором, якщо зараз зранку виглядає це добре, то до вечора це все виглядає в радіусі 20 метрів. Неможливо навіть прийти.
Вже знаю, що вже не одне ОСББ хочуть теж, поступали заяви, що хочуть теж такі смітники. Може і по цілому Дрогобичі такі зроблять, буде порядок у нас в місті. Йдемо в Європу, треба вчитися жити по-європейськи.